День медичного працівника в Україні щорічно відзначають 3-ї неділі червня. Цього року це припадає на 21 число. Люди в білих халатах своє професійне свято відзначають, починаючи з 1994 року. Проте традиція вшановувати медиків збереглася також у Казахстані, Молдові, Вірменії, Білорусі та інших країнах. Цьогоріч масових урочистостей з нагоди професійного свята медикам не влаштовуватимуть. В країні карантин і масові зібрання поки заборонені. Хіба що у мінімалістичному стилі у кожному медзакладі краю лунатимуть привітання. Проте це не означає, що закарпатських медиків не шанують краяни. І не тільки у День медичного працівника. Я чудово. У мене дуже багато друзів-медиків. Я дуже ціную, поважаю їхню роботу і те, що вони піклуються про своїх пацієнтів. Щоб медичну реформу довели до кінця, щоб у наших медиків була достойна зарплата, яка б могла їм забезпечити повноцінне хороше життя, щоб вони могли займатися своєю роботою, а не думати про те, де їм взяти гроші. Завжди з повагою ставилася до цих людей, завжди вдячна їм за професіоналізм, особливо, власне, у ці важкі часи, так, у такі непевні часи. Нам здається, що це все легко, захоплююся їхньою роботою, особливо у цей період тяжкий карантинний, так, карантинні заходи. Хочу їм побажати, щоб найперше дбали про свої сім'ї, зважали, власне, на те, що на них сподівається суспільство, і що в суспільстві більше добрих людей, переважна частка добре до них ставляться. Дуже гарно їм дякую, вітаю з Днем медичного працівника, усім медичним працівникам, яких я знаю, привіт! Я бачу цей медфак, який закінчувала моя сестра старша. Вона закінчувала в 71-му році. Вона отримала тут освіту медичну. Ціную навіть коли їй 73 роки. Побажати всім медикам хорошого здоров'я і щоб були вони успішні і працездатні до 100 років, яких нам дуже не вистачає. Це не тільки на сьогодні, це професія вічна. Якщо не буде медиків, не буде й людства. Тому що воно просто-напросто вимре. Справді, професія медиків надважлива для суспільства. Для збереження здоров'я нації необхідні не тільки фахівці, лікарі, а й важлива праця лаборантів, медичних сестер, санітарок, словом, усіх медичних працівників. Це практично професія номер один у світі. Оскільки людина народжується при медиках, живе з медичною допомогою, і, на превеликий жаль, і закінчує своє земний відрізок життя також, як правило, при медиках. Тут лише одне – це йде від серця, це йде щиро, чи це якось є певні фальшивості. Тому дуже важливо для того, обираючи професію медика, потрібно розуміти, що ти повинен служити людям. А все інше – це вторинне. Матеріальні речі, моральні речі – це все потім. Потрібно служити людям. Професія медика – це особлива професія, і не кожна людина може тут працювати. І особливо у критичних ситуаціях, такі як зараз, коли багато ковід-інфекцій. Завжди медик виконує важливу роботу. Не дивлячись на те, що довгі роки десь понижався рейтинг медичних працівників, все рівно спільнота десь поважала медиків. Кожен має свого доктора, до якого він відноситься з довірою. І може, якщо він не піде до іншого, але той лікар є його лікарем. Справді, під час світової епідемії коронавірусу, як ніколи, стало очевидно, без надійної сфери охорони здоров'я люди самотужки не справляться з бідою. COVID-19 став справжнім викликом і для медицини України. На кінець-то суспільство, люди, мас-медіа в тому числі порозуміли, що медики надзвичайно потрібні. Потрібно їх берегти, потрібно їх нормально оплачувати, потрібно дати нормальний мотив якісно і справедливо виконувати свою функцію для суспільства, для людей. Потрібно використовувати всі передові досвіди. Давайте беремо приклад, наприклад, Словакію. Реально, у Словакії вже епідемії немає, у них карантинні всі мероприємства майже звернуті, але разом з тим,
кожна людина, в тому числі і медик, і не медик, користується, не забуває, що таке маска, не забуває, що таке засоби індивідуального захисту, не забуває, що таке соціальна дистанція, не забувають рівень санітарної культури, адже це те, що нам потрібно навчитися жити в майбутньому. Медики б'ють на сполох, у Закарпатті статистика невтішна. Люди не дотримуються норм карантину. Як наслідок, щодня кількість інфікованих коронавірусом зростає, і це додає навантаження на медперсонал лікарень, які приймають хворих на COVID-19. Як вони багато працюють? І працюють важко. І це повинні зрозуміти, перш за все, краяни, які нам шукають лишню роботу. Хотів би закликати наших краян, щоб повернулися до тих правил карантинних, які пропагує Департамент охорони здоров'я, всі медики, медичні працівники і Міністерство охорони здоров'я. Не треба забувати, що послаблення карантинних умов – це не значить, що відміна. Ніхто не відміняв масочний режим, ніхто не відміняв миття рук з милом, соціальну дистанцію і використання, звичайно, дезасобів. Це основні правила, які можуть уберегти, і вони вберігають людей від зараження цією страшною інфекцією. Ще одне випробування для наших медиків – реформа охорони здоров'я. Зміни на часі, проте проходять болісно і не завжди гладко. Це добре, але це складно. Але я бачу світло в кінці тунеля. Дуже важливо, щоб всі ми були разом. Щоб медики розуміли, в якому стані є суспільство, а суспільство розуміло, для чого потрібні медики. Ця реформа, вона в цілому справедлива і потрібна. Але щоб вона набрала такої форми, щоб це було зрозуміло для медиків і для немедиків також. Щоб не тільки слогани були у нас за безоплатність, бо ми почали працювати по новій системі оплати от медичних закладів, уклавши договір з Національною службою здоров'я, а щоб це було наяву. Тому що тепер ми цього поки що не бачимо. Є заяви. А пацієнт бачить телевізор, читає пресу, і він це сприймає, що да, така заява була зроблена, значить я йду в заклад, і все має бути там мені в повній мірі дано. Але коли наяву так, не так, то негатив, на жаль, падає на того же медика. Тобто тут ми маємо працювати, вся держава має працювати над тим, щоб медик не був заручником у цій ситуації. За службу охорони здоров'я, то треба сказати, що вона зараз не по всім правилам вона розвивається на Україні, тому що особливо це стосується інфекційної служби. Інфекційна служба завжди майже фінансується по залишковому типу. І, звичайно, у інфекційній службі, в інфекційній стаціонарі саме менше оснащені, але я думаю, що думку Міністерства охорони здоров'я і місцеву владу зараз поміняє якраз виникнення цієї інфекції COVID. Відновлення престижності професії та підвищення заробітних плат – одне із побажань медиків до головних реформаторів країни. Шкода, що у нас розумні лікарі, медсестри виїжджають за кордон із-за того, що не можуть забезпечити свої сім'ї на Україні. І, звичайно, ми багато як держава втрачаємо, тому що самі кращі кадри середнього віку, молоді люди – дуже багато їх виїхало за кордон. І там вони успішно працюють. Треба піднімати рейтинг медиків. Рейтинг в першу чергу має держава підняти. Підняти тим, щоб заробітні плати, тепер на первинці ми бачимо вже хороші, щоб заробітні плати підняти, щоб показати людям, що да, і медика держава, по-перше, поважає. По-друге, підняти рейтинг медика тим, щоб покращити умови роботи медичних працівників. Рейтинг медика потрібно піднімати, щоб він міг концентруватися тільки на роботі, щоб він міг увагу максимально приділяти тільки хворому, а йому не потрібно було от негативи на себе сприймати. Не оминули увагою і привітали з професійним святом закарпатських медиків і колеги. Хочу подякувати всім медикам за їхню роботу.
подякувати від санітарочки через медсестру до лікаря, головним лікарям, за їхню ту роботу, яку вони проводять. Кожен день у них є викликом. Коли все йде по такій відкатаній доріжці, тоді легко працювати. А коли кожен день є якимось викликом, то це важко. Тому я хочу дякувати всім. Бажаю їм, щоб вони подалі мали великі успіхи в роботі, аби вони були самодостатніми, аби сім'ї їхні були для них такою вірною опорою, тому що, повірте мені, іноді в сім'ї дуже багато треба витерпіти тільки тому, що у мене там в родині чоловік чи дружина, у мене є медик. Витримки в сім'ї, всього найкращого, аби дійсно Бог любив кожного нашого медика і допомагав йому в житті і в роботі. Хочу побажати, щоб вони були здорові. Бережучи здоров'я інших, не потрібно забувати про своє здоров'я. Потрібно берегтися. В першу чергу я, звичайно, хочу привітати інфекційну службу, лікарів, медсестер, санітарочок інфекційної служби, на плечі яких сьогодні лягла основна робота. І дивіться, якщо ми говоримо за лікарні першої хвилі, то із усіх лікарень, звичайно, найбільше пролікованих хворих – це обласні клінічні інфекційні лікарні. То що ж, я, шановні колеги, шановні медики, я хочу всіх вас привітати із нашим професійним святом, побажати вам, перш за все, здоров'я, сімейного благополуччя і, звичайно, успіхів у роботі.